Місто продовжує економити споживання газу. Минулоріч його використали майже на 125 мільйонів кубометрів менше, аніж зазвичай. Цьому допомогла відносно тепла зима та передчасне завершення опалювального сезону. Цьогоріч комунальники сподіваються на більше. Завдяки модернізації системи теплопостачання вже заощадили 13% блакитного палива. В першу чергу, ви пам'ятаєте, що один із таких заходів, може, неприємних був, але нам довелося 23 дні в серпні місяці не подавати гарячу воду будівлі нашим мешканцям. Але виходячи, що то було літо, ми достатньо непогано зекономили в цьому відношенні. Це біля 4 мільйонів кубічних метрів газу. І те, що дуже важливо, в рамках цієї модернізації ми робили заміну безпосередньо самих теплотрас. Якщо сьогодні на обслуговуванні міст теплоенерго комунального підприємства знаходиться біля 200 кілометрів труб, то ми вже фактично замінили на енергозберігаючі труби 46 кілометрів. Тобто фактично це біля 25%. За оновлення міської тепломережі взялися ще у 2006 році. Тодішньому мерові Володимиру Гройсману вдалося підписати вигідний проект енергозбереження зі Швейцарією. Конфедерація дала більше 170 мільйонів гривень на модернізацію системи теплопостачання Тяжилова. Ще 30 мільйонів у неї вклали вінницький бюджет та тепловики. Цим коштом встановили газоощадливі котли та індивідуальні теплопункти. Ми знову ж таки встановили в 100 будинках індивідуальні теплопункти, які фактично автоматично вирівнюють необхідну температуру в будівлях. Знову ж таки, елементи заходів по економії. І в нас встановлені системи на цих будинках SCADA, які за рахунок температури повітря теж регулюють подачу газу на котельні. Сьогодні такі ж технології запроваджують і в районі Київської. Вже обладнали 10 теплопунктів та замінили 1,5 кілометри мереж. Після підключення розраховують зекономити 500 000 кубометрів газу. Якщо говорити про проект НЕФКО, то біля мільйона доларів цей проект. Із них 300 тисяч – це дає безпосередньо, безповоротно корпорація НЕФКО. 400 тисяч – міст теплоенерго. Ця ж корпорація під 6% надає кредит. І решта коштів – все міський бюджет. Ще більшого результату очікують в місті після осучаснення 4-ї Вінницької ТЕС. На її модернізацію Світовий банк виділив більше 40 мільйонів доларів. У нас є стратегія 2020. От в рамках цієї стратегії ми будемо проводити максимально всі ці заходи і маємо надію, що до 2020 року нам вдасться при спільній роботі з різними організаціями, міжнародними в тому числі, і нашими можливостями максимально приблизитися до того плану щодо модернізації взагалі всієї системи теплозабезпечення в місті Вінниці. Наразі уряд поставив регіонам завдання – скоротити споживання газу на 30%. Для цього перейти на технології максимального енергозбереження і використання альтернативних видів палива. В наступному році в місті на деревині працюватиме 2 котли, а вже сьогодні блакитного палива для своїх потреб воно витрачає на 21% менше. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».